Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 березня. Сьогодні у випуску. Працівники компаній, що займаються вивезенням сміття, просять підняти тариф, аби підвищити зарплати. Еспланада як камінь спотикання. Проєкт детального плану території не схвалила містобудівна рада. Дебют віртуозів. Всеукраїнський конкурс гри на народних інструментах вперше пройшов на Сумщині. Затори у снігових заметах, заборона на вилов риби та зміни у розподілі державних субвенцій. Ці питання стали основними темами обласної апаратної наради. Апаратну нараду розпочинають із актуального. Наслідків негоди ще не відступає останні кілька днів. Через сильні пориви вітру, сніг та хуртовини було знеструмлено десятки населених пунктів області. А на дорогах снігові замети зупинили рух транспорту. У нас в Лебединському районі було знеструмлено 6 населених пунктів. Трансформаторних підстанцій було знеструмлено в Конотопському районі 10 та 29 в Ахтирському районі. Та техніка, яка опинилась в заторах на дорогах, була негайно висвобожена. Тільки підрозділами ДСНС близько 12 одиниць техніки було витягнути ці карети швидкої допомоги, а також спільними зусиллями облавтодору, комунальними закладами було 18 одиниць техніки також вивільнено з снігових заторів. На Сумщині вступає в дію тримісячна заборона на ловлю риби у господарських водних об'єктах. Тому слід дотримуватись правил, які діють у нерестовий період. Рибалити лише у визначених місцях і дозволеним знаряддям. У всіх річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 20 травня 2018 року включно, у всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня 2018 року включно, у придаткових водоймах – це озера, ставки, інші водойми, в тому числі ті, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені, з 1 квітня по 29 червня 2018 року включно. Забороняється також всякий лов раків у період виношування ними ікри, лічинок, першої линьки з 1 квітня по 9 червня 2018 року включно. За два місяці року до загального фонду місцевих бюджетів надійшло понад 800 мільйонів гривень. Порівняно з минулорічним показником спостерігається приріст, зазначають у департаменті фінансів. Та попри це невирішеною залишається проблема з виплатою зарплатних боргів. На сьогоднішній день загальний обсяг незабезпеченості на виплату заробітної плати складає 314,5 мільйонів гривень. Із них по медичній субвенції недостає 157,3 мільйони, по освітній субвенції 74,2 мільйони. Додаткової дотації напередані з державного бюджету видатки 19,2 мільйони. І це тільки ми говоримо про заробітну плату. З метою заощадження коштів будуть скорочувати нераціональні бюджетні витрати. У першу чергу це стосується освітньої та медичної сфери. У нас є приклади того, що на одного учня в нас припадає два вчителі і так далі, тому інше. Вартість навчання одного учня сягає більше 100 тисяч гривень. Це також показники, при тому, що по розрахункам освітньої субвенції вартість утримання одного учня на сьогоднішній день близько 20 тисяч. Аби розподіляти надходження згідно першочергових потреб та наблизити фінансування до розрахованих норм, правила нарахування субвенцій на ці галузі змінено. Так, формула розподілу освітньої субвенції більше не враховує фактичну кількість класів. Натомість до неї включено показники нормативної наповнюваності класів і нормативної кількості педагогічних ставок. Відмінено штатні нормативи, що регулюють чисельність працівників закладів охорони здоров'я. При цьому лікувальним закладам надано більше фінансової автономії, що стимулює керівників медичних установ до ефективного витрачання бюджетних коштів. На 2018 рік заплановано 6 програм для розвитку АПК за 15 напрямками, серед яких часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання, розвиток садівництва, а також державна підтримка сімейних фермерських господарств. Саме на це спрямована і обласна програма
зміни, до якої внесені, вона зараз знаходиться на стадії обговорення і планується її розгляд на черговій сесії Сумської обласної ради. Тобто, будь ласка, вносити пропозиції з тим, щоб врахувати всі ваші потреби і, зокрема, пропозиції і побажання суб'єктів господарської діяльності. І це над тим, над чим ми маємо з вами попрацювати впродовж цього і наступних років. Субвенції з державного бюджету на агропромисловий комплекс – лише частина фінансування. Решту місцева влада має залучати самостійно. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Працівники компаній, що займаються вивезенням сміття, просять підвищити зарплати, а департамент інфраструктури готується рахувати зелені насадження. Що обговорювали на апаратній нараді міські посадовці – дивіться далі. Апаратна нарада знову проходить без участі мера. Він на лікарняному. Починають із звернення трудових колективів двох компаній-перевізників сміття. Працівники ТОВ «Сервіс Ресурс» та «Амусон» обурені затримкою зарплат. Коли буде зарплата нормальна? Робота з утра і до ночі, дороги не чистяться, їздити не можна. А сказали, поки коли тарифи не добавлять, нам не бачать зарплати. Ця проблема відома. На виконавчий комітет виходить два рішення щодо коригування тарифу по наданню послуг з вивозу твердих побутових відходів. Також ми будемо розглядати і нову норму накопичення. Тому завтра на виконком також можете прийти, поспілкуватися якраз з членами виконкому. Департамент інфраструктури готується провести інвентаризацію зелених насаджень у місті. Тому вже запланована сквер Харитонка, сквер Театральний, сквер Поповський, сквер Садко, сквер Шевченка та інші сквери. На суму коштів це 197 тисяч. Листа ми набрали до департаменту фінансів. Зараз це розпрацьовується. Разі виділення коштів готові до виконання роботи. На фінансування чекає і управління капітального будівництва. У 2018-му запланована добудова шляхопроводу по вулиці 20 років перемоги. Кошти будуть виділятися, виділені з дорожнього фонду. Повному кошту. Тому з міського бюджету кошти ми виділяти не будуть. Дане питання опрацьовувалось на планово-бюджетній комісії, доставляли всі необхідні. З Державного дорожнього фонду, так? Служба у справах дітей спільно з Департаментом соціального захисту та відділом охорони здоров'я звітує про влаштування дітей-сиріт. На сьогодні на обліку служби справ дітей перебуває 258 дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Із них 229, що становить 89% дітей, охоплено сімейними формами виховання. А саме, влаштовані під опіку 204 дитини, у дитячі будинки сімейного типу 8, у прийомній сім'ї 17 дітей. У державних закладах виховується 29 дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. Слід зазначити, що це діти, які мають порушення психофізичного розвитку, або діти, які перебувають на повному державному забезпеченні у навчальних закладах. У 2017-му служба у справах дітей взяла на облік 36 малюків. Протягом року 20 з них всиновили жителі області. Крім того, посадовці розглянули питання очищення доріг і хід опалювального сезону. Тетяна Мистіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Еспланада як камінь спотикання для обласного центру. Питання забудови нового мікрорайону досі залишається відкритим. Єдиний проєкт детального плану території, який виносився на затвердження містобудівної ради, не отримав схвалення. Що робити з ним далі, доведеться вирішувати головному архітектору. Проєкт детального плану території між вулицею Харківською, проспектом Лушпи та вулицею Івана Сірка пройшов громадські слухання. Наступний етап – розгляд роботи членами містобудівної ради. На її засідання збираються не лише архітектори та міські посадовці, але й велика кількість представників громади. Автор проєкту Олександр Біленко півгодини захищає проєкт, який, запевняє, враховує усі потреби мешканців майбутньої еспланади. У нас в генеральному плані на перспективу одного чоловіка заложено 28,6 метрів квадратних на чоловіка. Тобто в нової застройки буде жити 5392 чоловіка. Мені виходить 14547 чоловік всього буде жити в мікрорайоні.
Далі обговорення. Головний інженер міськводоканалу не розуміє, як можна будувати, не прокладаючи мереж і не переймаючись навантаженням на них. Я за будівництво нове, але за планове будівництво. Тому що на сьогодні, на мою думку і моє глибоке переконання, в місті йде якась вакханалія, вибачте за таке грубе слово, по відношенню з інженерним забезпеченням. Це питання потрібно виносити на міську раду, обговорювати і детально розвивати ці питання, тому що ми прийдемо до колапсу. Питання інженерних мереж занадто глобальне, щоб говорити про нього сьогодні, зазначає головний архітектор. І просить зосередитись на проєкті забудови еспланади. Високу оцінку роботі дає Микола Ільченко, який був головним архітектором Сум з 1967 по 90 рік. Іменно така форма повинна бути тут, тому що архітектор не формує естетичну, скажімо, подругу. Він формує світу, він пространство формує. Вот эту сверху задачу справился единственный человек – клиент. Щоправда, з такою думкою більшість членів містобудівної ради не погоджується. Ну, я не бачу, як архітектор, що ця еспланада буде реалізована на користь тим мешканцям, які будуть там жити. Треба або перенести, або зупинити ці обговорення. Тут не вистачає ні дитячих садиків, ні шкіл, ні спортивних площадок, ні стадіонів для того кількості жильців, які будуть жити в цьому кварталі. Значить, потрібно відмовитися від цієї еспланади і зробити комфортний для проживання мікрорайон. Цю роботу треба переосмислити і все-таки основною метою поставити комфортне середовище для мешканців. Це забезпечення автостоянками, дитячими садочками і місцевими школами. І реалізовувати його поступово, а не так, що спочатку житло будувати, а потім продавати квартири, а потім дитячі садочки невідомо, коли хто буде будувати. Після тривалого обговорення головний архітектор виносить проєкт Олександра Біленка на голосування. Його схвалюють лише 3 члени ради – 12 проти, 3 утрималися. Таким чином, містобудівна рада не рекомендує план території для подальшого розгляду та затвердження. Дякую за роботу. Далі ми будемо, в принципі, ми закінчили засідання, далі ми будемо працювати. На таке рішення автор проєкту реагує спокійно. Центральна частина, тут дуже багато інтересів. В цій частині скупилося там, у орендаторів деяких, тому я чекав, що буде така боротьба за це діло. Тому навіть не знаю, що основне окончательне рішення приймає головний архітектор міста. Представники громадськості позицію містобудівної ради задоволені. У мене хороше враження, хороше відчуття, що побіждає здравий смисл, відклонили ту роботу, яку хотіли протягнути застройщики, і є велика надія, що, можливо, з'являться школи, садики і то, собственно, о чому мечтають жителі. Є надія, вона сьогодні з'явилась. Чи втілиться ця надія у життя, нині залежить від головного архітектора міста. Він може врахувати позицію містобудівної ради як дорадчого органу або ж проігнорувати її. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Декларація єдності та громадський виконком. Через недовіру до міської влади городяни вирішили контролювати розвиток міста самостійно. Які претензії мають до команди мера і які рішення ухвалили збори представників громади – далі. Попри вихідний день, негода у залі засідань мерії людно. Сумчани зібрались на загальні збори громади. Головна теза – діюча сумська влада неефективна, бо не вирішує проблем. Які дії треба здійснити? Яким чином зробити так, щоб ті недоліки, про які ми всі знаємо і де ми всі живемо, щоб їх можна було усунути? Усунути за нашим безпосередньою участю. Ми не можемо сподіватися більше ні на кого. Наша місцева влада нас не чує. Представники громади говорять про загальне погіршення ситуації в обласному центрі. Яскравий приклад – використання бюджетних коштів. За інформацією громадської комісії, з минулорічної казни майже 3 мільярди, більше 200 мільйонів лишилися незатребуваними. Є таке підозрення, я бачу, що так дійсно є, що у всіх наших карманичів є свої карманні фірми, которые раз, почему не осваиваются деньги? Потому что они просто не успевают их освоить.
Решение из выхода такое, следующее. Просто все эти работы выложить на систему Прозора. Я уверен, что у нас много фирм, которые без работы сейчас сидят летом и так далее. Они готовы будут взяться и выполнить эту работу достойно, качественно и дешевле. Недоліків і помилок влади, говорять учасників зборів, багато. Відсутність стратегії розвитку міста, повноцінного генерального плану, недосконала тарифна і транспортна політика, хаотична забудова міста. Та головна претензія – влада не хоче чути людей. Ми зробили концепцію розвитку міста Суми, яка була схвалена громадською радою. Програма розвитку громадянського суспільства міста Суми. Нову редакцію регламенту міськвиконкому, програму розвитку велоінфраструктури, але і багато інших, але реагування на це немає. Сьогодні бачу, що міська влада робить тільки те, в чому бачить власний інтерес і вигоду. Це тротуарна плитка, це маршрутки, це посади однопартійцям. Транспорт – окрема тема. Сумчани переконані, при такому розмірі бюджету впродовж 5 років реально відновити тролейбусно-автобусний парк. Поки ж констатують, влада продовжує надавати перевагу приватним перевізникам, власникам старих і небезпечних маршруток. Це повне домінування неудобних і небезпечних маршруток над общественним транспортом. Маршрутках абсолютно, я вважаю, не справляються зі своєю функцією по безпечно і комфортно перевозки пасажирів. Організатори зборів пропонують присутнім ухвалити декларацію єдності. У зверненні до всіх небайдужих сумчан і громадських організацій пропозиція об'єднатися і спільно визначати шлях розвитку міста, а міську владу зобов'язати виконувати закони. Головні принципи такого об'єднання – позапартійність, професіоналізм та підзвітність громаді. Нам треба об'єднатися заради того, щоб чиновникам пояснити раз і назавжди, що судові рішення необхідно виконувати. Всі дії, які вчиняються сьогодні міською радою, владою, точніше виконкомом, стосовно тарифів, є незаконними. І ми це доводили і будемо доводити. Це саме стосується і тарифів на ЖЕКи. Все відбувається в непрозорий спосіб. І єдине, що я хочу сказати, єдиний механізм, який може впливати на дії влади, це всі ми. Ось як ми сьогодні зібралися. Можливо, ми не полюбляємо один одного, можливо, ще щось. Але я думаю, із того, що я сказав, я не сказав нічого поганого. Я хочу лише одного, щоб судові рішення виконувалися і закони України поважалися. Декларацію єдності ухвалили та вирішили створити альтернативний громадський виконком, відкритий для всіх небайдужих сумчан, їх пропозицій та проєктів. На відміну від чинного виконкому, де головує мер Олександр Лисенко, оцінку роботи новоствореному надаватимуть самі сумчани. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. 18 березня сумчани прийшли на мітинг у сквері Шевченка, щоб за допомогою вільного мікрофону сказати «Крим – це Україна». Саме цього дня півострів було анексовано шляхом прийняття до складу Російської Федерації. Нагадати про кримське питання і важливість повернення під контроль України тимчасово окупованих територій ставили за ціль організатори імпровізованого мітингу у Сумах. Саме сьогодні річниця окупації Криму російськими військами. Саме сьогодні проходять вибори президента в Росії. І також ці вибори відбуваються в нашому українському Криму. Ми просто хотіли нагадати, сказати 5 слів, буквально дати можливість виступити іншим, що Крим – це Україна. І проводити вибори російського президента в нашому українському Криму – це неможливо. Ми хочемо, щоб їх ці вибори не визнавала ні світова спільнота, ніхто взагалі в принципі. Бо Крим – це наша українська земля. Вибори пройшли у Криму і цієї неділі. Голосували за нового президента Росії. Сумчани мали змогу висловитись щодо цього за допомогою вільного мікрофону, як і учасники мітингів по всій Україні. Сьогодні, насправді, у нас немає в державі національного плану дій по поверненню Криму окупованих територій. Це питання до Верховної Ради, до народних депутатів. Але сьогодні наша спільна задача на своєму робочому місці, щоб кожен зрозумів для себе, який його особистий план по поверненню наших територій і, в першу чергу, це окупованого Криму додому в Україну. На завершення акції було прийнято резолюцію, в якій учасники зібрання засудили проведення виборів російського президента в окупованому Криму. А також звернулися до керівництва держави і світової спільноти з вимогою не визнавати їх результати. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ.
Всеукраїнський конкурс гри на народних інструментах вперше пройшов у Сумах. Учасниками стали понад 150 юних музикантів з 11 областей України. Конкурсанти виконували сучасні та народні твори на бандурі, домбрі, балалайці, а також на баяні. Хто став переможцем, дивіться у нашому сюжеті. Понад 150 юних музикантів з 11 областей України зібрались у залі обласної філармонії. Вони – учасники всеукраїнського конкурсу «Гри на народних інструментах. Віртуози Сумщини». Для більшості це не перша сцена у житті. Ангеліна вже 7 років грає на бандурі. Дівчина розповідає, опанувала і фортепіано, проте народний інструмент ближчий до душі. Сьогодні він допоміг їй отримати диплом лауреата першої премії. Одна вчителька в 11-й школі запропонувала вчитися грати на бандурі. І я вирішила, що треба ж спробувати. Це було в першому класі, я спробувала, мені сподобалося, і я почала так далі вчитися. Із домброю, ще одним народним інструментом, у конкурсі беруть участь понад 40 дітей. Серед них – учень Сумської музичної школи номер 1 Назар Тімченко. За македонську сюїту Федорова та студентський концерт «Зейця» юний музикант здобуває гран-прі конкурсу. Конкурс проводиться вперше, всі на ньому участвують вперше, тому я думаю, що емоції тільки гарні. Діти гарно підготовлені, я була в журі цього конкурсу, і ми набрали участь 5 учнів мого класу, і діти дуже задоволені, батьки задоволені, інші міста дзвонять, що хто вже поїхав, то залишився. Дуже такі позитивні враження, і взагалі на Слобожанській землі, в нашому регіоні, немає такого рівня конкурсу, це вперше, і я думаю, це на майбутнє, дуже гарний порив. Учасників нагороджують у трьох вікових категоріях і у трьох номінаціях. Перша – гітара, друга – домбра-балалайка-бандура і третя – баян-акордеон. Дипломи лауреатів отримують і представники шостки – Валерія та Сергій. Музикою брати з сестрою займаються вже 6 років. Конкурс на рівні, дуже серйозне журі. Ми брали участь у різних конкурсах, як міжнародних, так і всеукраїнських, обласних, регіональних. Тому маємо свій певний досвід. Наприклад, я позавчора приїхав з конкурсу «Кривий Ріг», там я отримав перше місце. Ініціатор створення конкурсу, директор дитячої музичної школи номер 1, говорить, юні жителі Сумщини представляють нашу область на всеукраїнському та міжнародному рівнях, тож настав час запросити гостей і до нашого міста. Виникла ініціатива прошлого року, на початку навчального року. Хочу сказати так, як колектив відділу народних інструментів нашої школи спроможний і в Україні знається на багатьох перемогах всеукраїнських конкурсів. Я особисто вирішив за допомогою відділу культури створити такий конкурс в нашому місті. Фестиваль «Віртуози Сумщини» організували за підтримки міського відділу культури та Державного методичного центру навчальних закладів культури і мистецтв України. Народний інструмент – це народ, це витоки наші, це те, що дійсно є такого ісконного нашого, і традиційного, і дійсно треба і піднімати рівень, популяризувати ці інструменти. Попит на них останнім часом все ж таки достатньо високий, але щоб дійсно була така популяризація, то треба проводити такі конкурси. Протягом 2 днів виступи оцінювало професійне журі. Це заслужені діячі культури, викладачі Київської національної академії музики імені Чайковського та Інституту музики імені Глієра. По завершенню дебютного фестивалю усі юні віртуози, а їх на першому конкурсі понад 150, отримали нагороди за участь. Всі ви перемогли, були в прекрасному історичному залі. Ви спілкуєтесь зі своїми дітьми, ровесниками, артистами, учасниками. І ви складаєте такий мистецький екзамен перед своїми і викладачами, і батьками. Дозвольте побажати вам наснаги, хороших виступів у перспективі. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.